ходом осені вулиці міста, подвір'я та прибудинкові території наповнюються сухим опалим листям та іншими рослинними залишками, які часто люди прибирають методом спалювання. Втім, робити це в межах населених пунктів суворо заборонено, наголошують комунальники. Ця заборона передбачена і регламентована на законодавчому рівні. Також правила утримання зелених насаджень в населених пунктах України суворо забороняють спалювання листя сухих рослинних залишків на території об'єктів зеленого господарства міста. Ця заборона в першу чергу регламентована тим, що надзвичайно велика шкода від спалювання листя та сухої рослинності для здоров'я людини. До прикладу, при згорянні однієї тонни сухих рослинних залишків в атмосферне повітря виділяється близько 9 кілограмів мікрочастинок диму. До цього складу входить ряд шкідливих сполук. Це окиси азоту, чадний газ, низка канцерогенів. Також шкода від спалювання сухих рослинних залишків посилюється тим, що разом із ними горить і безліч різноманітного сміття. Так, для прикладу, при згорянні поліетиленового пакету у повітря виділяється до 70 різноманітних сполук, які є надзвичайно шкідливими для здоров'я людини і можуть бути причиною дертя у горлі, кашлю, викликати різноманітні, в кого, наприклад, є хронічні захворювання, астма і так далі, тому подібне, то також вони надзвичайно шкідливі. Крім того, спалювання листя та інших сухих рослинних залишків призводить до горіння ґрунтоутворюючих організмів. Знищується і верхній родючий шар ґрунту, розповідає Світлана Молодецька. На тих, хто все ж проігнорує попередження комунальників та вдасться до даного порушення, чекатиме відповідальність. Стаття 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає накладення штрафів на громадян від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів і на посадових осіб від 50 до 70. Окрім того, місцевий нормативний акт, це правила благоустрою міста Тернополя, також в ньому передбачено заборону спалювання листя та сухих рослинних залишків на території нашого міста. І відповідно за порушення правил благоустрою також передбачена відповідальність у вигляді штрафів. В міському управлінні ЖКГ закликають громадян у випадку виявлення таких порушень попередити палія про шкоду, яку це приносить, адже, можливо, людина і не знає, що так робити не можна. Якщо ж це не дало результату, комунальники радять звертатися в міське управління муніципальної поліції або ж в державну екоінспекцію за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані.